Такого вам ніхто не покаже і не розкаже. Підходь. Це в нас блок двигуна від Hyundai Elantra 1.8. Тип двигуна G4NB. Стояв стук на холодну. Подивіться, в якому жахливому стані стінки циліндрів. Такої вироботки не має бути. Має бути ось така гладесенька поверхня циліндра. Гляньте, в якому стані юбка поршнева. Такої вироботки теж не має бути. Стояв грохіт під капотом нереальний і на холодну, і на гарячу. Що ми зараз будемо робити? Ми виконуємо проточку до другого ремонту, бо перший ремонт ми вже пролетіли. Міняємо поршневу, плюс додатково встановлюємо ось такі масляні форсунки. Це форсунки охолодження поршневої групи. Для того, щоб збільшити ресурс. Якщо вам треба виконати такі роботи, ви знаєте, де нас знайти. Гловіс Авто.